Є дивна країна, єдина Україна, праотча і рідна усім поколінням, що вірить у себе і завтра своє, є дивна країна, єдина Україна, та Юда такою їй будь не дає, гвалтовану й гнуту століттями рабства, на неї нацьковано зграю страшну. Брехня, лицемірство, шахрайство і нахабство ведуть цю бредку, цю гібридну війну. Було колись військо і царське, і червоне, що мало мундирову честь хоч якусь, а ці ось шакали ховають шеврони і йдуть воювати із Руссю за Русь. Від сліз не одна уже вицвіла хустка російської мами в терновий цей час. Пів армії Путіна йде у відпустку, аби закопали її у Донбас. Була ти не раз, Україно, на грані, та завжди скидала вампіра з плеча. Ви нас не звоюєте, зайди погані, ви знаєте притчу з писань про меча.